Того дня пані Людмила заготовляла сіно для корів. У полі жінка працювала сама, тож змію, яка вп'ялася у її ногу, бідолашна помітила не одразу. Спочатку пенсіонерка хотіла відсидітися вдома, але біль та набряк змусили викликати швидку. Собирала, собирала, в мене як кусила це щось, воно я не пам'ятала, що воно таке. А воно, дивлюся, тоді збоку так коричневе таке, коричневе, скручене і сичить. Ну, так поняли, що гадюка в Україні водиться п'ять отруйних видів змій. Серед них Степова гадюка, маленька, але дуже небезпечна змія, яка занесена до червоної книги. Зони поширення центральна і південна Європа, а також південно-східні райони України. В останні роки рептилія все ближче підбирається до житла людей. Після зустрічі зі степовою гадюкою пенсіонерка потрапила до лікарні в стані коми та цілу добу провела в реанімації. Нині життю пацієнтки нічого не загрожує, кажуть медики, але одужання буде тривалим: понад місяць стаціонарного лікування. Адаво нього цей укус, Вона була в нестабільна. з чим вызвали бригаду ренімаціонною і доставили сюди госпіталізували в палату відділення інтенсивної терапії. Дією була назначена терапія дезінтоксікаціонна антибактеріальна. Медики наголошують, несвоєчасне і неправильне лікування наслідків укусів будь-якої змії може зробити людину інвалідом у деяких випадках коштуватиме життя. Зоологи ж підкреслюють, степова гадюка боязка здійснює напад на людину тільки у випадку самозахисту. По перше, повинні самі уникати з нею більш тісного спілкування. Вона сама на також боїться, і тому частіше вона уникає з нами зустрічі, але коли їй немає куди діватись, вона вимушена захищатись. Якщо вас таки вкусила змія, найголовніше до приїзду швидкої зберігайте спокій і ретельно огляньте місце укусу. Позбавтеся одягу біля місця проколу, оскільки тканина може містити значну кількість отрути. Також частина отрути може зберігатися на шкірі, її слід акуратно видалити серветкою. Потім необхідно обхопити рану і натиснути на неї таким чином, аби отрута вийшла назовні. Після натискання можна спробувати відсмоктати отруту ротом. Ці першочергові дії можуть врятувати жертві життя. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини дев'ятого каналу.